Я просто не то, что я... Я могу что рассказать? Да. А что там? Это... Что вы знаете про Закарпаття? О, мне так прям стоит. Можете так, да. Ну, ми щойно приїхали з Говерли, там були там дуже гарно, мені сподобалось. А чи є вже у вас там якісь відомі місця? Так, Говерла, також гора Петрас, дуже гарна, краєвид туди дуже гарний. Скажіть, будь ласка, чому варто їхати в Закарпаття? Закарпаття? Yeah. Ну, там у нас на Україні тільки в Закарпатті є такі от дивовижні місця, дуже гарно, захоплює аж подих, дуже мені сподобалося. Добре, дякуємо. Гарного дня. Все? Так. О, а це буде на якому-то каналі? Теркалів. Доброго ранку. Теркалів? Так. Да. Ну, ми вже їдемо. Ну, ладно. В Ютубі знайдете. Там, в Ютубі. Є Ютуб? Теркалів, так? Доброго ранку. Так, Теркалів. А вимкнувся, так? Ні, він включився. Так. Ну, просто потух. Ага. Теркалів, добре.